Тім, надіюся, того разу ви мене чуєте. І я вже зрозуміла, що підняття руків не означає завжди, що все добре. Добре. Я надіюся, що... Я дуже надіюся, що той останній наш урок записаний потім вже добре, що його перевірили, що його переправили. Надіюся. Я ще не говорила з моїм координатором, але все рівно, представляєте, якщо в нас би був один урок, який добре би не записався, чи якби би не було звуку, чи ще щось, тобто я все рівно тоді просто би ще раз би записала урок, добре? Але... Я пам'ятаю, наприклад, з німецької мови мені раз сталося, що в мене виключився звук, з іншим зараз виключився звук, і все рівно потім я просто ще раз записала урок. Добре? То навіть якщо би один день щось би сталося, я би все рівно ще раз би записала і виставила. Добре? Добре, добре. Надіюся, що ви мене чуєте, бачите екран. Не знаю, як вам сказати, чи все добре. Добре, добре. Так. Добре. Що я вам хотіла сказати? Спочатку дуже вам дякую за коментарі фору, та? Особливо за тексти, домашні завдання. Я все передивилась, так? Того разу в мене було дійсно багато часу. Тільки, що я вам не відповіла, бо тому що я рахую, що багато з тих помилок, які у вас були, вони всіх вас. Так? Тобто, можна сказати, я багатьох, що бачила дуже часто. І це найголовніше, що дуже багато людей забувають артикул. Не забувайте, будь ласка, про артикул. Тобто, коли у вас є іменник, ви завжди мусите написати артикул. Добре? Це було, можна сказати, одне таке з головних помилок, яких я бачила більш-менш. Решта в інших людей взагалі не було помилки, де там ще якісь маленькі дурниці, але все рівно. Я рахую, що молодці всі, тобто все, що хто там написали дуже, дуже хороше. І теж замітила, що дійсно вас вже, можна сказати, завжди кращий і кращий рівень, то що для мене дійсно дуже мене тішить. Що ще таке організативне треба сказати? Організативне, що чесно сказати, нам лишилося мало уроків. Але я зараз працюю над іншим проєктом. І проєкт, тобто, із соціології. Тобто, для нас зробили маленькі курси про, про, можна сказати, соціальне життя в Іспанії. Я їх якраз перекладаю на українську мову, так, тобто це є відео, так? І можна сказати, що на кінці тих уроків, тобто у нас ще мало що лишилось, скоро в нас канікули, так? Бачите, наскільки я знаю, вроді останній день це буде 12-го числа, добре? Це останній наш урок, того нам тільки лишилося. І можна сказати, один урок, два уроки, три уроки, тобто сьогоднішнім уроком 4 уроки. Але все рівно, це не означає, що на тут кінець. Ні, ми хотіли той курс продовжувати, це на крайній разі те, що мені сказали. І того завжди будьте уважні, коли ми публікуємо новий розклад і то все. Завжди на нашій сторінці від університету, ну, дистанції, дистанційного університету. Що ще? Зараз я вже сама запутаюсь. Тобто, на кінці оцих отих уроків вам... Тобто на сторінці, напевно, або форум, я ще не знаю, виставлять відео. Добре? І про ті відео, це, можна сказати, об'яснюють трохи соціальне життя Іспанії, тобто на рахунок роботи, на рахунок шкіл, на рахунок медичної системи. Та? Трохи про як все функціонує. Та? Для вас це буде дуже корисно, тому що це все дуже детально. Не то, що я вам деколи там розказала, як працює школа. І тільки розказала, можна сказати, дуже мало деталей. І добре, все рівно, давайте йдемо далі, тому що у нас ще є багато що матеріалу. Ви пам'ятаєте, що ми залишилися отут, більш-менш, але все рівно я хотіла з вами повторити. Та? Давайте повторимо трохи дні неділі, тижня. І в нас є lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo.
Сьогодні? Який день? П'ятниць, звісно. Добре. І ми вроді читали той текст, це наскільки я пам'ятаю. І наскільки я пам'ятаю, ми теж відповіли на питання. Так. Так, дійсно, я пам'ятаю. Надіюсь. Бо, ну, якщо ні, мені скажете, добре, чи ми це зробили чи ні, але все рівно, це, якщо ми не зробили, можете зробити це вдома, і це дуже просто. Добре? І хотіла з вами от іменно оце подивитися. Добре. Давайте подивимося, і це є місяці. Так? Мене мусите вибачати, тому що я не всі місяці знаю по-українськи, на жаль. Але все рівно я постараюсь згадати хоча б. І в нас є енеру. Так? Енеру. І це є січень, може бути? Січень, я так думаю. Тобто енеру, так? Це по-англійськи, може, January, так? Щоб ви знали. І січень. Тобто перший місяць року, так? Добре, після енеру іде, як ви думаєте? У нас тут є в'ящичку і мусимо знайти, значить, февреру, лютий. Окей, енеру, февреру, і потім іде, як ви думаєте? Вам там час того подумати, бачите, в тому ящичку. У нас є марсо. Дивіться, осторожно з тієї букви. Марсо. Марсо. Січень, лютий і квітень. Так? І вже, можна сказати, починається чуть вже не як то, весна. Так? І в нас є енеро, фебреро, марсо і, як ви думаєте, звісно, що апрель. Осторожно, не з П. Багато людей, які вже знають англійською чи може німецькою, це кажуть April, ні? Але це є апрель. Так? А, і вроді квітень. Зараз не є квітень. Це, напевно... Ні, зараз, напевно, я перецей. Це не є квітень. І зараз. Лютий, ні, січень. Лютий і марсо, квітень. Червень, ні. Ох, бачите, марсо, як це буде? Так, квітень. І апрель тоді який буде? Апрель, апрель. Ой, бачите, хвилинку, добре? Зараз. Ой, бачите, вже... хвилинку. Що не хочу вас залишити з... Ну, щоб спутали. Квітень. Добре. І марсо. Березень. Ох. От іменно. Березень. Березень. Так, це є квітень. Квітень. Вибачаюся. Апрель, значить, енеру, февреру, марсо, апрель, і після апрель, чудовий місяць, маю. Маю. І це є травень, так? Окей? Енеру, февреру, марсо, апрель, маю. І після маю, місяць, який, якщо закінчили, як ви думаєте? Хуніо, окей? Це є червень. Так? Після хуніо, це, що завжди всі путають, хуніо і хуліо. Хуніо, хуліо. Окей? Осторожно з тією буквою, ви знаєте, що це не є йот, ні і, ні ігри, це є х. Хуніо. Х. Точно як наше х, чесно сказати. Так? Хуніо, хуліо. І це є липень. Сьогодні перше число липня. Так? Estamos en 1 de julio. Добре? І після julio
Звісно, що? Ой, вже мені німецька мова теж вийшла. Агосто. Агосто. І це є серпень. Так? Вибачаюся, якщо я неправильно написала, чи ще щось, бо не смійтесь. Ви знаєте, що, на жаль, я давно не пишу українською. Агосто. І потім, після агосто, де? Септембре. Септембре. І цей місяць, я знаю, в тому місці в мене день народження. Вересень. Угу. І після септембре, що йде? Звісно, що? Октубре. І вже починає осінь. Так? І октубре, як буде по-українськи, вересень, жовтень, так? Може бути? Надіюсь. Жовтень, так? І після октубре новембре. І новембре, як буде новембре? Жовтень, листопад, так? Може й бути наоборот? Ні, листопад, октубре, жовтень, новембре. Ні, я думаю, що так. Зараз чекайте, дайте мені провірити. Новембре? А, так, листопад. Добре. Як це? Листопад чи листопад? Не знаю. Добре, все рівно. Головне, ви зрозуміли. Новембре. Я? І останній місяць року. Так? Як ви думаєте? Звісно, як пишеться? Дефембре. І це є грудень. Грудень, так? Добре. Значить, давайте повторяйте за мною. Енеро, февреро, марсо, абриль, майо, хуніо, хуліо, агосто, септембре, октубре, новембре, дицембре. Так? Добре? Значить, і якщо ми кажемо дату, нам завжди треба сказати артикул. Наприклад, el 1 de, сьогодні є el 1 de julio. Так? Добре? Наприклад, і завтра би було el 2 де хулію. Да? Дуже важливо, що завжди ми кажемо артикул і завжди якого, де. Да? Наприклад, якщо ми кажемо перший з травня, з червня, з липня. Да? Оце де, це можна сказати з, від якого місяця. Добре, і наприклад, я теж можу сказати, не знаю, щоб ви просто бачили, наприклад, el 22 de enero. El 22 de enero. Тобто, що це означає? El de, так? Тобто, і 22, 22 січня. Так? Бачите? І ми не змінюємо, тобто, нема деклінації, так як в українській мові. Так? Тобто, деклінація, можна сказати, відмінювання. Так? Ми просто кажемо хулію, ну, енеро і все так далі. Добре, значить, якщо ви хочете говорити дату, наприклад, el de julio tengo vacaciones. Добре? Наприклад, 15 хулія, ну, липня, в мене vacaciones. Так? Щоб ви бачили. 15 хулія, tengo vacaciones. Добре? Просто, щоб ви знали. Ой, зараз. Я вам задам таке маленьке завдання, якщо ви хочете, якщо у вас буде час.
Між іншим, хтось мене в форум запитав на рахунок, де знаходиться домашнє завдання. Я не знала, що вам відповісти на рахунок того, бо тому що домашнє завдання – це є вільне. Я вам не там не задаю сторінка, така-то, така-то. Ні. Тобто я на уроках просто кажу, якщо ви хочете, зробіть оце. Якщо ви хочете, напишіть про це. Я вам просто дам ідеї. І ви можете виставити просто то, що все, що ви хочете писати, ви можете виставити, і я перегляну. Добре? Рано чи пізно. Деколи я наспіваю в ту же саму неділю, деколи я ж на наступну неділю можу, але все рівно. Рано чи пізно я все переглядаю. Того я не знаю, що ви на рахунок мали на увазі з тим, тобто де знаходиться домашнє завдання. Може, я вас не так зрозуміла, але все рівно. Тобто це маю на увазі, що я вам просто задаю завдання під час уроків, і якщо ви хочете, можете мені його написати. Якщо для вас затяжко, у вас мало часу, це не переживайте. Добре? Так. Значить, моє завдання, моя ідея до завдання. Якщо ви хочете, можете в форум виставити важливі дні. Так? Тобто для вас важливі дні. День народження від когось, чи ви будете відпуск, чи ви маєте відпуск, чи ви, не знаю, тобто важливі свята, важливі дні. Так? І просто, щоб ви, можна сказати, якщо я кажу, «El 24 de». Краще, щоб ви писали не числами, а буквами, так? 24, так? Упс, 4, це у. Так, щоб ви краще розписували, так вам буде краще. El 24 de junio es San Juan. Так? Ви пам'ятаєте, в нас було тільки недавно свято. Я кажу, 24 хунія є святого Івана. Так? Івана Купала, то що в нас. Просто, щоб ви практикували числа. Так? Тобто можете пару з них, не знаю, 5-10, скільки ви хочете, розписати важливі дні року. Так? Чи навіть день народження ваших знайомих, близьких. Так? І день народження «cumple años» і «де», від кого. Так? Теж «де». Наприклад, якщо я кажу «el», не знаю, в мого брата, наприклад, «el 25 de marzo», так? «Es», так? «El», бачите? Ви замітили, що я взяла теж зразу артикул, бо тому що «cumpleaños», день народження, це є іменник, ну, крайне в іспанській мові, так? «El cumpleaños», значить, «el 25 de marzo», «es», є день народження, «де», і кажу, «мі ерман». Так? Є день народження мого брата. Ви пам'ятаєте, як то сказати, вокабуляр сім'ї. «Ермано», «ермана», «мадре», «падре», «абуела», «тія», «тію». Надіюся, що ви пам'ятаєте. Добре. Більш-менш ви зрозуміли завдання, якщо ви хочете, добре? Це не є примусово, я знаю, що у вас є і багато речей, або хто вже має роботу, або хто переїжджає, хто це. Того я розумію, що в нас теж, тобто в мене теж діти знову хворі, між іншим, не знаю чого, але bueno, я думаю, що це теж така дивна погода. Не знаю, якось щось дуже це. Того я розумію, якщо у вас немає часу, добре? Добре. Але давайте подивимося важливі, важливі теж fechas. Fecha – це є дата, добре? Дата, так? В який день? Fecha, добре? Чого я вам це кажу? Ви пам'ятаєте, коли ми дивилися про анкету і все, що нам треба сказати про анкету, вам писало, наприклад, fecha de nacimiento. Може, ви пам'ятаєте, може, ви це вже бачили. Fecha de nacimiento – це є день народження. Але осторожно, день, тобто, cumpleaños. Яка різниця? Це є дуже важливо. Дуже важливо, я це вам навіть замаркую, щоб ви це бачили. Так? Тобто, різниця. Fecha de nacimiento – це твій день народження, тобто, коли ти родився. Так? А «cumple años», «cumplir» – це дієслово, «cumplir» –
це є сповнювати. Тобто твій день сповнювання років. Так? Анюс, роки. Тобто, що це означає? Коли ми народжуємося один раз, так? Це феча де насіменто, бо насіменто – це є роди. Так? Родити, роди. А кумплір – це є сповнювати. Коли ти сповнюєш роки? Тобто, ви зрозуміли різницю, що вони відрізняють, коли твій день народження, коли ти народився, і коли в тебе день сповнювання років. Так? Тобто, це ти тільки робиш раз в житті, звісно, що так, а оце ти робиш, можна сказати, кожен рік. Так? Так? Ви зрозуміли різницю? Добре. Давайте подивимося. Давайте подивимося, наприклад. Оце. Я прочитаю оце, ви, звісно, будь ласка, повторюйте. Навіть якщо ви хочете, можемо всі разом. Hoy es 28 de enero de 2002. І оце, hoy es el. Теоретично ми можемо це сказати, навіть якщо це не пише. Тому що ми завжди ставимо артикул. Добре? І теж можемо сказати. Hoy estamos a 28 de enero de 2002. Так? Estamos en enero. Estamos en 2002. Так? І я вам об'яснюю різницю. Що це таке? Це ви зрозумієте. Сьогодні 28 січня 2002 року. Так? Якщо я кажу estamos a, що це ми сьогодні в дні. Неважно, ви можете це сказати або цій версії, або цій. Я вам все рівно раджу з артикулом говорити. Добре? Потім. Estamos en enero, що ми знаходимося в січні. І теж estamos en 2002, ми знаходимося в 2002 році. Добре? Це просто, щоб ви знали, що є різні форми сказати, який день сьогодні. Я можу сказати hoy es el 28. Так? Я можу теж сказати hoy estamos a. Так? Сьогодні ми в дню. Так? Тобто це а, це можна сказати ми в такому теж дню. Так? Добре. Значить, питання. Quando es Navidad? Коли Різдво? І в Іспанії, ясно, що я знаю, що в Україні інакше, ми завжди святкуємо двоє моїй сім'ї. Так? Тобто це дуже практично, між іншим, тому що так ми 24-го і 25-го в моїх свекрів і 6-го і 7-го в моїх батьках. Це є супер. Так ми не можемо ділити сім'ї. Але все рівно, якщо ми питаємо, quando es Navidad, ми кажемо, el 24... зараз, давайте я краще напишу. El 24 де, як думаєте, до місця, так, el 24 de diciembre. Quando es tu cumpleaños? Будь ласка, напишіть кожен свій, так, quando es tu cumpleaños, коли в тебе день народження, воно коли в тебе день сповнення років, і в мене, el 27 de septiembre. Okay? Кожен напишіть, будь ласка, ваш, так? Щоб ви просто практикували. І a qué día estamos hoy? В якому дні ми сьогодні? І estamos, так, нам треба відповісти, estamos, і отут а, uno, знаєте чого, бо тому що тут мене питають, в якому дні ми знаходимося, в якому дні ми зараз, я кажу, що estamos a, no, в, uno, воно а чи аль, тобто ви можете вибирати, чи з артиклом, чи без, я завжди роблю артикул. Estamos, тому що це, можна сказати, більш таке, знаєте, професійне, тобто al, завжди з артиклом. Estamos a uno de i julio. Добре? Estamos a uno de julio. ¿Cuál es
El mes de las flores. Flores, квіти. Питання, який місяць квітів? Так? Який дедикований, можна сказати, який від цей для квітів? І в нас це дуже просто, тому що в українській мові в нас є квітень. Так? І квітень, можна сказати, це є. ¿Cuál es el mes de las flores? Ми скажемо, el mes, місяць. El mes de abril. Abril. Ok, ¿en qué mes hace más frío en tu país? Dobre. Значить, ¿en qué mes? Ви пам'ятаєте? В якому місяці? Hace frío – це зимно. Так? Є зимно. І in tu país, в твоїй країні. В якому місяці найхолодніше, тобто найзимніше в Україні, наприклад? Напишіть, добре? Я рахую, що в Іспанії... Я сказала, el mes de enero. Я думаю, це найзимніший. Добре, в Україні не знаю. Я би навіть сказала лютий. Завжди я пам'ятаю в лютому, в моєму дитинстві, лише було то. Я завжди пам'ятаю, лютий був дуже холодний. Завжди були найгірші приморозки лютого. Але хто його знає? Тому що зараз багато що змінилося, кажуть, що кліматична зміна і так далі. Добре, ну вже можете подивитися на хвилинку наступної питання. І, вибачаюсь, ¿cuándo son las vacaciones de la mayoría de la gente en tu país? Що це хоче сказати? Quando, ви пам'ятаєте, що це є коли. Коли є, son, las vacaciones, так як воно і звучить, vacaciones, тобто відпуск, і de la mayoría, більшості. Так? La mayoría – це є більшість. Тобто, у нас є теж запишіть, mayoría, mayoría і minoría. Тобто, mayoría – це є більшість, а це є меншість. Добре? Що ви кажете? Тобто більшість людей, меншість людей. Так? Мінорія, так як мінус, майор, так? Вищий. Значить, коли сон нас вакаціонес? De la mayoría, de la gente, людей, так? En tu país, твоїй країні. Як ви думаєте, коли більшість людей мають відпуск? В Іспанії, тут, en, в, ui, en el, mes de agosto. Agosto, так? Більшість людей мають канікул, ну, відпуск, так? В Україні коли? Можете мені це теж виставити, якщо хочете, для мене це просто інтересно. Я би сказала той місяць, так? Наскільки я знаю, коли ми жили в Україні, завжди був відпуск в людей. Теж так, серпень, так? Серпень чи як то називається, липень, так? Вроді би. Добре. ¿Sabes cuándo es la fiesta nacional de España? Так? Національна свято Іспанії. Знаєте, коли? Ні? Ви раз чули, коли іменно... День іспанської культури, Іспанії взагалі. Я знаю. І я кажу. El. Зараз я знову номерами пишу. El 12 de octubre. І el 12 de octubre це є день іспанської. Так? Іспанської культури, Іспанії. Як ви думаєте? В Україні найголовніше свято про Україну, я рахую День Незалежності, може бути, так? Ще коли? Мене, ви можете це все розписати теж, тобто коли я вам кажу про головні дати і так далі. Добре, і восьме питання. ¿En qué estación del año cambian de color las hojas de los árboles? Напевно складно, так? Estación. В
осторожно. Стаціон може означати багато речей. Стаціон може бути стаціон де автобуси, стаціон де трени. Тобто станція, зупинка, станція, так? Автобусна станція, поїздна станція, як це називається, залізниця, так? Бачите, де трени, наприклад, оце. Але взагалі час «estación» взагалі означає, як це буде по-українськи, літо, зима, осінь, як це буде, це є пора року. Пора року. Добре? Тобто «estación» взагалі може бути означати пора року або «estación», тобто зупинка, ну, станція, так? Значить, in che stazione dell'anno, тобто в який пори року, так? Тобто dell'anno, року, cambiar, пам'ятаєте, це є змінити, cambiar. Дуже важливо, запишіть в вашому словнику дієслів, так? Cambiar, це є змінити. E de color, тобто змінити колір, і las hojas de los árboles, hojas, листки дерева, так? Тобто, іншим питанням, в який пору року зміниться колір листків дерев, так? І так як ми ще не дивилися пору року, нічого страшного, але я вам можу сказати трохи, поможу, і це є ен. Отоньо. І отоньо – це є осінь. Трошки подібно, так? Отоньо – так? Осінь. Бачите? Трошки подібно. Добре. En qué mes empieza y termina la escuela en España? Я думаю, ви вже замітили. Empieza – починається, termina – закінчується. В якому місяці починається школа і в якому місяці закінчується школа? Дуже просто. Давайте напишемо. Перше, в якому місяці починається школа? Теж дуже подібно, як і в Україні. Empieza en septiembre. И termina en, як ви думаєте, коли закінчилася школа, ми тільки що бачили, напевно, ваші всі діти, чи мене, якщо ви теж діти, напевно, ви вже всі вдома. En junio, так? Осторожно, студенти аж в julio, залежить. Студенти, наприклад, тут в Галіції, в кожному університеті це теж інакше, але більш-менш, всі студенти закінчують екзамени того місяця. Через пару днів, я думаю, завжди я, наприклад, закінчувала 6-го, 10-го, десь так. Але все рівно, якщо ви в університеті, теж, щоб ви просто знали, що для вас зараз був кінець семестру. Та? І потім у вас канікули аж до вересня, або навіть ще пізніше. Окей, і далі. ¿Qué día es la festividad de los Reyes Magos en España? Пам'ятаєте, Reyes Magos, я вам об'яснила, що це є три святі королі, так? І для Іспанії це дуже-дуже велике свято для всіх іспанських дітей. І ви знаєте, в який день? Вроді я вам це вже теж об'яснила або казала. Ну, попробуємо згадати. І ми кажемо el día, в дню, seis de enero. Добре? 6-го, коли в нас святий вечір, наприклад, так? То в Іспанії є три королі. Давайте прочитаємо цей текст. Я надіюся, що у вас тут немає більше питань. Бо, ну, всі питання, як завжди, мені пишіть, будь ласка, то, що ви не зрозуміли, то, що вам не дуже було ясно, будь ласка, не стидайтесь, пишіть критику, що ви хочете, добре? Не стидайтесь. Добре, і для мене, для вас таке є питання. ¿Cuál es tu momento
preferido de la semana. Який в тебе момент і preferido, улюблений? Дуже важливо. Preferido, і ми можемо комбінувати з чим, що ми хочемо. Comida preferida. Звісно, що завжди конкорданція між А і А. Color preferido. Бачите, momento preferido. Що ще? Що ще в мене може бути preferido, любимий? Día preferido. Не знаю, що ще. Bueno, що ви бачите, це, як ми кажемо, улюблений. І так, як ми кажемо навпаки, улюблений день, колір, улюблений колір, улюблена їжа, так? То в останній це навпаки. Їда улюблена, колір улюблений, день улюблений. Так? Значить, qual è il tuo momento preferito della settimana? Який в тебе любимий момент? Так? Семана, тиждень, тижня. І читаємо, що каже Лідія. El lunes y el miércoles a la hora de cenar. Porque estoy con mis hijos. Так? Lunes y miércoles. A la hora, в годині, бачите? A la hora, в моменті, в годині, de cenar. Так? Ви пам'ятаєте? Вечері. Чому? Porque, бо тому що, estoy con mis hijas. Я разом з моїми дочками. Ok, що каже Blanca? Todas las mañanas, cuando me levanto, hago media hora de yoga. Me encanta. Та? Думаю, що це зрозуміло. Todas las mañanas, кожен день, кожен ранок, mañanas, cuando, коли, та? Коли, me levanto, коли я встаю, і що вона робить, hago, роблю, media hora, півгодини йоги. Me encanta. Я дуже люблю. Так? Me encanta. Ok, що нам каже Manu? El fin de semana, porque voy al monte con mis amigos. Так? El fin de semana, як це буде по-українськи? Fin de semana, зараз, вихідні, на вихідних, на вихіднях. Бо тому що voy al monte. Al monte, це можна сказати, вгору. Літерально, monte – це його гора. Але що це означає? Це означає в природу. Я виїжджаю в природу з моїми друзями. Добре? Тобто монте чого? Бо тому що нормально ель монте це ніби нікуди. Так? Тобто можна сказати на природу, де нема, ну, де нема міста. Добре, і подивимося, що каже Елена. El domingo por la mañana, quando paseo con mi perro. Тобто, el domingo, в неділю, por la mañana, ранком, коли пасео, пасеан, гуляю з моєю собакою. І що нам каже Серхіо? El jueves por la noche. Porque toco con mi grupo de música. І tocar, це теоретично означає трогати. Але tocar, коли це можна сказати, музичний інструмент, це є грати. Значить, el jueves por la noche, в четвер на ніч, бо тому що граю з моєю групою музику. Так? Розумієте? Тобто, маю на увазі, що в нас, ми кажемо, граємо музику, але в іспанській мові це є трогаю музику. Добре? Ми використовуємо просто це дієслово. Tocar. Tocar. Okay? Що літерально, тобто літерально трогати. Що я кажу, no toques, не трогай. Так? Але я теж можу сказати tocar un instrumento. Tocar la guitarra. Так? Добре, і тепер ви, давайте, попробуйте запишіть ваш улюблений момент неділі. Я запишу свій, так, щоб ви бачили більш-менш ідею, але щоб ви попробували кожен з вас вдома написати ваш улюблений момент дня. Я вам лишу на хвилинку час. Не звертайте уваги на те, що я пишу, я вам потім об'ясню, але я хочу, щоб ви мали більш-менш часу теж подумати. Добре? Я кажу. Приклад.
Так? У вас був час трохи? Може ще? Зараз спину за той час я трохи поп'ю. Добре, я вам напишу, що я написала. У мене улюблений момент дня – це є «El sábado por la mañana», суботу рано. Чому? Porque desayuno con mi familia. Да? Desayuno, зачекайте, tranquilo. Tranquila, спокійно. Да? Що я спокійно снідаю з моєю сім'єю. І luego voy al gimnasio. І потім іду на спорт. Да? Bueno, на плавання, чесно сказати. Так? Розумієте, це мій улюблений момент неділі. Бо ми разом з сім'єю снідаємо. Можете мені виставити в форум потім, що ви написали, якщо ви хочете, я вам вірю. Теж ми так можемо всі разом просто ну, дивитися. Добре. Ідемо далі. Надіюся, що ви встигли. Якщо ні, пізніше ви допишете, нічого страшного. Добре. І ви пам'ятаєте, що в прошлий раз ми дивилися все дієслова, які пишуться «се». І «се», тобто це означає ніби «ся». Так? Тобто то саме, що «ся». Так? Наприклад, в нас в українській мові є різні дієслова, які закінчуються на «ся». Наприклад, «дивись», ну, «дивитись», так? Але є «дивитися», ні. Зараз я вже помиляюсь. Тобто це то, що можна сказати, сам себе робиш. Так? Я надіюся, що ви це тоді зрозуміли. Так? Наприклад, якщо він каже, ну, ми зараз все рівно зробимо повтор, тому що ми зараз подивимося щось далі. І що це означає? Ми зараз подивимося, що означає pronombre reflexivo. Тобто pronombre, тобто pronombre це я, ти, він, вона, воно. Ми, вони і так далі. Але це є рефлексиво, тобто, що воно відходиться знову на сам себе. Так? І що це означає? Pronombres reflexivos – це є me, te, se, nos, os, se. Добре? І осторожно, бо тому що це не є то же саме, що se, як ся. Добре? Подивимося на різні завдання. Наприклад, con verbos como ducharse, peinarse, lavarse, en los que el sujeto y el objeto es el mismo. Що це хоче означати? Що є дієслово як митися, як чесатися, як, bueno, ducharse це є, bueno, ви розуміли, тобто, не митися, а в душі, душуватися, добре? В українській мові немає того слова, але щоб ви зрозуміли, дучар, тобто митися в душі, добре? І лаварся це є, подібно, митись, так? Мити. І що це означає? Що сухето, тобто той, що виконує дію, і об'єкт, тобто на кого співпадає дія, є теж саме, el mismo. Наприклад, подивіться, Хорхе се дуча пор ла маняна. І оце ми бачили. Хорхе миється в душі рано. Так? Але подивіться тепер різницю. Йо ме леванто ла сєте. Я встаю. І я встаю, тобто вставатися на себе. Тобто, можна сказати, дія впадає на сам той, хто виконує дію. Добре? Я надіюся, що ви... Bueno, коли я вчила іспанську мову, це для мене було якось дуже дивно. Як то так? Се, ме і так далі. Але зараз я добре відрізняю на рахунок. Я розумію, вже просто які дієслова вони є. Їх є дуже мало. Того ми вивчимо ті дієслова, і ви побачите, що ви вже будете їх отаково використовувати. Добре? Значить, наприклад, є тільки пару дієслова з них. І це є, наприклад, касарсе. І касарсе – це є виходити заміж або женитися. Осторожно, в іспанській мові ми не відрізняємо, чи виходити заміж, чи женитися. Це є все то саме. Ми використовуємо той же саме дієслово. Касарсе. Чого? Бо тому, що це робимо між
одно з одним. Так? Дзвонитись. Дзвонитись. Ну, і це теж роблять рефлексиво, тобто, що це між один і з другим. Так? Діворсіарси. Діворсіо, це є зараз, як це було українське, розводитися. Так? Так само, розводитися, тому що ви теж робите один між одним. Кидарси, лишатися. Так? І, наприклад, ми можемо сказати, Луїса і Мігель се касан ель домінго. Так? Це точно так само, як ми це бачили. Луїса і Мігель виходять заміж, женяться в неділю. Так? Далі. Yo no voy, ya не піду, me quedo aquí. Бачите? Perché quedar теж з se, але на рахунок, якщо я це хочу зробити, що я лишаюся, і я це можу сказати на мені, так? Не на її або на його, як використовую ми. Подивіться, яка різниця. Наприклад, бачите? Lourdes se baña. Тобто Lourdes миється. Se – вона, тому що se завжди вона. І Lourdes baña a su bebé. Lourdes миє свою дитину. Ви розумієте, яка різниця між тим, що вона сама себе, а тут вона дитину. Так? І якщо я кажу yo, значить я кажу me. Так? Тобто якщо я себе, так? Ти. Тобто ти миєш себе на ти. Так? Тобто в мене є різниця. Якщо це він, вона, ella, se. Так? Якщо ми, тобто nosotros, так? Тобто ми миємося, так? Ми миємося нас, так? Значить nosotros, nos. Добре? Просто, що ми в українській мові не спеціалізуємо на яку іменно, тобто в нас є все «ся». Але в іспанській мові я роблю різницю на яку персону, тобто на якого, на кого воно спливає, співпадає. Так? Добре. І vosotros кажемо os. Бігать, я кажу ви, так? Ви себе не знаю, ви себе миєтесь. Так? Наприклад, я кажу vosotros os laváйс. Добре? Тому що це є, тобто, можна сказати, референція на кого? На кого співпадає дія? І так само ellos, вони, це. Добре? Тобто, бачите, що воно співпадає. Добре, як все в житті, найсаме краще, це є теорія, але найсаме краще, воно, оце є точно те саме, що я вам тільки що написала. Так? Бачите, me ducho. Я себе миюсь. Te duchas. Ти себе миєшся. Вона або він себе миється. Nosotros. Ми миємося, ви миєтесь і вони миються. Бачите? Тобто, що ми оце просто відрізняємо від він, вона, воно. Добре? Це одна різниця. Все рівно дуже мало дієслів, можна сказати, з «се». І ви зразу будете знати. Добре? То, що хотів сказати. Саме краще, що ми це можемо дивитися, це робити завдання. І подивіться, наприклад. Я знаю, що Луїс. Луїс се леванта ла сієте. Луїс встається, тобто він встає себе, в 7 годині. Так? Подивіться. Дьо. Я і знаю, що це на закінчиться на се. Значить, я кажу yo me ducho con agua fría. Так? Я йду в душ в зимній воді. Дучар се, я хочу, можу сказати, щоб вплило на я. Значить, мені треба me. Добре? Якщо ви хочете, щоб вам було простіше, зараз, хвилинку, ну чи я дам ради.
Хвилинку, зараз. Ну, чи я можу це зробити? Думаю, що ні, але все рівно я попробую. Я хотіла переставити, знаєте, таблицю, щоб вам було краще. Але воно не важливо. Так ви, може, і краще запам'ятаєте. Добре? Хав'єр. Хав'єр, ой, це є він. Так? Він. Значить, Хав'єр. Хав'єр. Сімпре, завжди. І тепер се. Сієнта. Бачите? Теж завжди іде перед дієсловом. Так? Добре? Аї, туди. Він завжди сідає туди. Окей. І тепер питання. Ту. Якщо є ту, значить те. Ту те для вас. El pelo. Todos los días. Ти кожен день миєш собі волосся. Що? Що собі. Добре. Що ви хочете, попробуйте зараз ви. Попробуйте самі. Так? Ви вже багато бачили. І давайте в кінці перевіримо. Так, щоб ви теж мали момент концентрації. Добре? Давайте. Ви не звертайте уваги на те, що я пишу, потім просто перевіримо. Добре? Давайте.
Добре. Так, перше, давайте подивимося дієслова. Ай, ну, зараз чекайте. Тут лава. Зараз, вибачаюся, не то нажала. Ой. Так. Давайте перше дієслово. Так, у нас є лава. Акуестас. Левантайс. Ellos se levantan, ¿no? Se casa, afeita, quedamos, quedar, bañas, ¿no? Y bañan. ¿Vale? Тобто, перше, що я зробила, це, що мені треба, ось, відмінити дієслово, не відмінювати, так? Дієслово. Тобто, так, як тут залежить за персону. Javier, він, сієнта. Ту, lavas. Tú acuestas. Vosotros, ve, levantáis. ¿No? Ellos levantan. Ella casa. ¿No? Добре. Це саме перше. Потім, то, що я зробила, це от іменно змінила на рахунок. Бачите? Перед тим, завжди, перед дієсловом, завжди є прономери. Так? Ос. Se, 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 nos, te і se. Добре? Ви бачили? Чому? І надіюся, що ви зрозуміли. Що вам впало в очі? То, що отут, коли є питання, бачите, я навіть вже не говорю ту. Воно. Оце я могла би теж забрати. Так? Теоретично. Знаєте, що я це краще заберу, щоб вас не сплутати. Бачите? Наприклад, я можу сказати «Te lavas el pelo todos los días». Мені не треба сказати «Tú te lavas». Це є занадто. Це саме як ти собі, ну, в іспанській мові ми просто кажемо собі миєш волосся кожен день. Тому що це собі, воно вже знає, на кого воно співпадає. Так? На «те». То я знаю, що це є «Tú te». Добре? Так само «A qué hora te acuestas?». Я би могла сказати, а qué hora tú te acuestas? Але це можна сказати занадто. Ти себе, так? Але мені хватає себе, просто ми вже знаємо, тому що в іспанській мові в нас є деталь, яка персона, так? Добре, я думаю, що ви більш-менш зрозуміли, вам вийшло, так? Ви зараз просто провіряйте, напевно. Все рівно, я думаю, більш-менш ви зрозуміли, так? Se afeita. Є слова, значення може. Acostar. Лягати спати. Далі. Levantáis. Levantar. Вставати. Каса. Касарсе. Осторожно. Касар. Так. Воно дійсно пов'язано з словом каса. Дім. Касар. Це є виходити заміж, женитися. То же саме. Касар – се. Завжди буде з се. Афейтар. Афейтар – бритись. Так? Mi novio se afeita todos los días. Брититься кожен день. Добре? Кедар. Кедамос. Так? Кедар – лишитися. Лишатися. Воно і баняс – це є купатись. Добре? Я думаю, що воно, це є так сложно, тому що нам треба, одне, що нам треба вивчити, це коли я маю дієслово «се», що мені треба знати оце. Добре? «Me, te, se, nos, os, se». Це одне, що мені треба знати. Добре? І коли в мене вже є саме дієслово, що «се», я його маю використовувати в відмінювання на рахунок якої персони. Добре, давайте подивимося оце. У нас є «trabajar», acostarse, 4 рази, що вроді би, так? Levantarse, так? Тобто, лягати спати, вставати, comer, ви пам'ятаєте, ducharse, прийняти душ, і cenar, думаю, що ви теж знаєте, так? Добре, давайте подивимося, і нам треба заповнити, чи нам треба з се, чи ні, добре? Давайте подивимося. Miguel es guardia de seguridad en un banco. Trabaja por las noches.
Todos los días se levanta a las 5 de la tarde, come y va a trabajar. Vuelve a las 7 de la mañana, come otra vez y a las 9. Як ви думаєте? Тобто, давайте переглянемо. Мігель, він є гвардія де сегуріда, тобто сторож. Так? Сторож. В банку. І траваха пор ла ноче. Працює вночі. Todos días se levanta a las 5 de la tarde. Кожен день встає в 5 обіду. Come і va a trabajar. Так? Їсть і йде на роботу. Vuelve a las 7 y media de la mañana. Vuelve, вертається. Сьомій годині ранку, come otra vez, їсть, і, як ви думаєте, я хую, що лягає спати, так? І це він, так як це він, я хую це, а questa, і це, а questa, а las 9, добре. Далі, Maribel, Maribel, en unos grandes almacenes. Almacén це є склад, в великому складі. Так, думаєте, що підходить? Maribel. Trabaja. Бачите, і мене нема «се», значить, мені його не потрібно. En unos grandes almacenes. A las 7. Так, думаєте? На 7 встає. Так? І вставати завжди має «се». І так, як це є вона, все. Якщо б було про мене, я б мусила написати «Me levanto», я встаю. Добре? Так? Se levanta a las 7. Desayuna і, думаєте, desayuna, що ще? Я рахую, що ще рано можу зробити. І se ducha. Снідає, приймає душ, va a trabajar. Добре. Empieza a las 10 і sale a las 3. Пам'ятаєте, empieza, починає в 10 і sale, виходить в 3. Por la noche, a las 10 і a las 11 y media. Значить? Por la noche, descansada su вечеря є, cena, a las 10 і лягає спати, значить, і se acuesta. Acuesta. A las 11 y media. Так? Добре, подивимося, що робить Jorge і кажемо. Jorge estudia en el instituto. Так? Вчиться в інституті. A las 7. Значить, як ви думаєте, se levanta, так? Угу. І тепер, empieza, починаю уроки, a las 8 y media, 8.30, і sale a las 3, і виходить в 3. En casa, значить, як ви думаєте, що він їсть вдома на обід, так? Значить, come, en casa, і і думаю, що se acuesta a dormir un poco. Так? Сієсту робить. Типічні студенти або цей. Зразу після уроків лягати трохи спати. Luego estudia hasta las 9. Так? Потім вчиться аж до 9. І потім, як ви думаєте, знову лягає спати в 11. І так як це є хор, значить «се акуеста». Ох, що зі мною здимо? «У» зараз. І «се акуеста», так? Але сонце. Тобто, ви замітили? Тобто, якщо в мене є слово з «се», перше я мушу знати, на яку персону, на яку людину має референцію. Представляєте, я тепер говорю про мене, так? Давайте «un día no». Добре. Кожен з вас напише свій, ну, я вже бачила, багато хто написав свій розклад дня, але щоб ви просто бачили на рахунок «се», коли я його використовую. Так? Коли є саме дієслово, яке має «се». Значить, я написала.
todos los días me levanto a las 7:30. Trabajo, ¿sí? De 10 a 3. Como a las 3 y a las 3 recojo a mis hijos y después me acuesto a las наприклад. Добре? Просто, щоб ви бачили. І коли я говорю про себе, бачите, я використовую «ми». Добре? І є дієслова, в яких мені не потрібно, тому що вони не є на «се». Добре? Добре, то саме, що я вам хотів сказати. «Се леванта», тобто, «Кому є un día normal de un profesor de enseñanza de primaria en tu país? ¿A qué hora crees que hace estas cosas? Coméntalo con tus compañeros». Да? Тобто, як ви думаєте, як нормальний день вчителя початкових класів в твоїй країні? Які години роблять ці речі? Поговоримо. Наприклад, в Іспанії я би сказала «Se levanta a las 7:30». Більш-менш. Добре? Це дуже, дуже рано для Іспанії. Залежить, де ти живеш, тому що тобі ще треба переїжджати раніше. Добре? Empieza a trabajar a las, я би сказала, 8:30. Десь так. Come a las 3. Sale del trabajo a las 3. Більш-менш, вже в третій їсть. Cena a las... Ой, ну, це зарано. Cena a las 1. І se acuesta a las... Vamos, більш-менш, я так думаю. Наскільки я знаю, мої друзі, які є вчителі, більш-менш отакий розклад дня мають. Наприклад, yo creo que en Alemania un profesor se levanta a las 8:30. Sí, yo creo que a las 7. Я думаю, що в Німеччині вчитель встає 8:30. І він каже, ні, я думаю, все. Добре, як ви думаєте, який розклад має вчитель в Україні? Як ви думаєте, більш-менш? Можете розписати теж. А? Добре. Ідемо далі. Окей, добре, це трохи може тяжко. Mira la agenda. Дуже важливо. Агенда. Агенда, запишіть, це є розклад. Зараз. Розклад. Тобто, агенда, це може бути розклад, це може бути щоденник теж, так? Щоденник теж агенда. В школі наш щоденник, це є агенда. Добре? Дуже важливо, тут в Іспанії не мають такий, не знаю, як в Україні, на рахунок щоденника. Я пам'ятаю, щоденник це було святе, тобто батьки дивляться щоденник, вчитель дивиться щоденник, все відбувається в щоденнику. Тут в Іспанії все рівно. Тобто тут вчителі тобі не дивляться ні в твій щоденник, це є тільки твоє діло. Чи ти записав домашнє завдання, чи ні, це всім все рівно, крім тобі і, звісно, що батькам. Хоча зараз кожним часом на рахунок домашнього завдання нормально всі батьки в групі, та? Нормально завжди батьки в школі мають групу в WhatsApp і пишуть, що було задане, хто що мав зробити. Все рівно, щоб ви не ожидали, можна сказати, від ваших дітей, щоб вони тут мали там якийсь там щоденник, де вчителі записують поведінку,
чи не знаю, чи там я пам'ятаю, що завжди там чи якісь оцінки, чи хтось має там щось підписати, тут не роблять. І, можливо, ви теж замітили, що тут в Іспанії діти не вчать на пам'ять. Тож для мене теж був, можна сказати, спочатку досить дивно, тому що навіть в Німеччині ми вчили віршики на пам'ять і цей. Якщо у вас є діти молодших класів, ви замітите, що вони їм на пам'ять нічого не дають. І взагалі іспанське, як вам сказати, іспанське навчання, ну, саме і система не для того, щоб ти вчив на пам'ять, а для того, щоб ти зрозумів і міг використовувати знання. Тобто вони абсолютно все проти, що є вчення на пам'ять. Це теорія. Практика потім, що, наприклад, в шостому класі, десь так, ну, можна сказати, вже вищі класи, що ти мусиш визубрити багато чого. Це просто, знаєте, але все рівно, люди хочуть, ну, теорія завжди каже, щоб діти нічого не вчили на пам'ять, що вони мусять це зрозуміти, вони мусять це все об'яснити своїми словами, що головне, щоб ти це зрозумів. Але я вам вже кажу, що це теорія. Теж, bueno, на рахунок щоденників я вам розказала, тобто не ожидайте щось там таке. І теж, як вам сказати, на рахунок чистоти в зошиті, чи щось таке. Знаєте, наприклад, я пам'ятаю в Україні, тобто як ти маєш почерк, чи як ти шануєш свій зошит, це було дуже-дуже важливо. То ти в Іспанії ні, то та ніхто не дивиться на твій почерк, чи ти файно пишеш, чи в тебе зошит охайний, чи не охайний. Ні. Тобто, щоб ви замітили, що це є трохи зовсім інакша, можна сказати, філософія. Добре? Добре, це наскільки щоденника. Добре, давайте, йдемо далі. Добре, mira la agenda de Pedro. Подивись на щоденник, або на розклад Петра. Педро. Como crees que es? Як ти думаєш, який він? Коментало, обговори. Значить, подивимося. В lunes, понеділок, що має Педро? Гімнасію. Інглес, гімнасію інглес, гімнасію інглес. Бачите, він займається особливо спортом і англійською мовою. Мартіс, що він каже? Футбол, Фернандо, тобто бачитесь, напевно, з Фернандо. Футбол, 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 тобто все буде на футболі. Мєркулес, гімнасію інглес, знову зустрічається з Фернандо. Гімнасію, тобто знову спорт англійська, гімнасію інглес. І тут теж зустрічається з Фернандо. Добре. Дальше. Хуевес. Футбол, йога, футбол, йога, футбол, йога, футбол, йога. І тут зустрічається, напевно, з Фернандом. Так само, точно то саме. Бачите? Бачите? Вірнес, гімнасіо. І сена кон Кармен і Роса. Вечеряє з Кармен і з Росою. Дальше. Гімнасіо. Потім на Селестина, театр націонал. Тобто він піде в театр. Дальше знову гімнасію. І сена кон Хуан і Марія, вечеря з Хуан і Марією. Якось це дивно. Вірність, так, я думаю, я це так правильно зрозумію. Бо що якщо тут у нього вже є сена, та й сина, напевно, воно йде так, але якось це дивно. Бо не важливо. Головне, ми зрозуміємо слова. Тобто не важливо, що там. Та? Гімнасію, сина кон Кармен, вечеря з Кармен. Добре? Сабаду, наприклад, субота і неділя. Бачите, теніс, знову з Фернандом. Теніс, потім Фернандо. Тут, наприклад, комида ін каса де ла абуела. Вечеря з вдома в бабці. Та? Тут точно то саме, точно то саме і точно то саме. Тобто кожної неділі, напевно. Він... А, це, напевно, кожної неділі, та? Кожної суботи. Це не то, що він рано вечором і цей. Добре, добре, я тепер зрозуміла. Це кожний, тобто кожного понеділка в нього важливо це. Кожного понеділка. То добре, я тепер зрозуміла. Добре. Як ви думаєте, що ви замітили в тому розкладі? У нас є hacer yoga, робити йогу, comer con la familia, cenar con amigos, hacer deporte, ir a clase de inglés. E ir al teatro і salir con Fernando, тобто бачитись з Фернандом. Як ви думаєте, почти кожен день
І ми кажемо, casi todos los días, я кажу, він робить hacer deporte. Так, кожен день він робить спорт. Вау, це теж дуже важливо, то, що можемо вас теж культурально можна об'яснити. Тобто, іспанці дуже люблять спорт. Я думаю, більшість з них кожен день робить спорт, або якийсь вид спорту, або ще щось. Іспанці дуже спортивні, порівняно, наприклад, з німцями. Я не знаю, як то в Україні. Я не знаю в Україні, що багато людей, так знаєте, що чисто займаються спортом, з моїх знайомих. Тут дійсно всі, всього віку. Тобто, тут дуже дивно, якщо ти не займаєшся якимось спортом, чи тенісом, чи там, не знаю, чи футболом, чи гімнастика, чи неважно що. Я, наприклад, ходжу на плавання, і перше, наприклад, якщо ви йдете до лікаря, перше, що він вас питає, чи ви займаєтесь спортом. Не знаю чого, тут в культурі якось це так прийнято, і дуже прийнято, що твої діти вже записані на якийсь спорт, тобто це дуже нормально. Для мене ні, тобто, щоб ви знали, наприклад, мої діти, ну, нормально, що ти вже в 3 років, ти вже записаний на якийсь спорт. Я бачу, наприклад, дітей на плаванні, і там дійсно, тобто вже з самого маленьку, вони маленьких дітей ведуть на спорт. Не знаю, тобто я своїх дітей, наприклад, вожу на малювання, тобто нехай вони чимось тішаться, але тобто я рахую, що це за маленькі, але тут в Іспанії це є нормально. Тобто неважно, кого іспанця ви спитаєте, він каже, я в дитинстві там чи ходив на ватерполо, чи ходив там на, не знаю, на карате, неважно що, всі діти якось ходять на якийсь спорт. Того, якщо вас, наприклад, в школі запитають, можливо, ну, якщо є багато дітей в школі, чи там ваших знайомих, чи цей, чи ви не хочете записатися на якийсь спорт, щоб ви не здивувалися, що це вже починає в 3 роки. Добре? Тут якось, не знаю, прийнято. Наприклад, мій чоловік самого маленьку теж саме на плавання, чи там на, не знаю, на різні, тобто, неважно, кого ти запитаєш, неважно, в якій генерації. І теж старші люди дуже мають різні курси. Наприклад, в гімнасію. Тобто, щоб ви знали, що в кожному районі, в кожному містечку є те, що ми називаємо полідепортиво. Зараз я вам запишу. Полідепортиво. Тобто стадіон. Та? І це є державний стадіон. Що це означає? Нормально, що для старших людей безкоштовно або менше грошей платиш, для студентів, залежить для кого. Найгірше це, як вам сказати, робітники, які мають від 25 до 40 років, 50 років, це найгірше, тому що це найдорожче. Тобто це можна сказати, з кого стягують гроші, а потім молодші і старші, можна сказати, йдуть за дуже мало грошей в гімназію. І там ви можете записатися на що ви хочете. Тобто на плавання, на йогу, на пілатес, на просто все. Так? Подивіться, я живу в маленькому містечку. Тобто, щоб ви знали, я навіть не знаю, скільки нас є, навіть не знаю, скільки всієї є. Зараз давайте подивимося. Просто, щоб ви знали. Сієда абітантес. Так? Тобто, бачите, 8 тисяч. Тобто, дуже маленьке містечко. Так? І щоб ви знали, що я вже тобто, тут маю плавання, маю всі курси на плавання, маю йогу, маю пілатес, тобто, що є дуже багато вибору в тому. Бо тому що іспанці дуже, ну, тим займаються, тобто люблять, знаєте, спортивний цей. Добре, звичайно, що так цей, але все рівно це інтересно. Добре. Una vez a la semana, раз в неділю, так? Раз в тижні. Як ви думаєте, що робить він раз в тижні? І я би сказала comer con la familia, так? Кожну неділю. Comer con la familia. Що він робить 2 рази в тижні? Dos veces a la semana. І, якщо ми так бачимо, я вас зрозуміла, що це є тижні, так? Як ви думаєте, що він робить 2 рази в тижні? І я би сказала, 2 рази в тижні він завжди йде на англійську мову.
Бачите? Глес, глес, глес. Так? І він. Ір. А класи. Зараз. Ir a classe de inglês. Inglês, ok. Ah, vaya. Bueno. Los domingos, ¿tá? Hoje em Negili, bueno, comer com a família. ¿Tá? Comer com a família. So, yeah. Ok, normalmente los viernes, zaos de vin... cenar con amigos. Con amigos. Так? Кожній п'ятниці нормально він cena, тобто вечеряє з друзями. Так? A veces, інколи, я би сказала, інколи, що він робить? Інколи, думайте, наприклад, інколи ir al teatro, деколи він йде в театр. A veces va, він йде al teatro. Так? Ми тобто ми зробили ну, відмінювання дієслова. Ir va. A menudo. І a menudo це є часто. A veces це є інколи. Дуже важливо. І часто. І я би сказала, a menudo sale. Ja? Sale, він виходить, тобто зустрічається з con Fernando. Наприклад. Добре? Питання. ¿Tienes algo en común con Pedro? Escribe y coméntalo con tus compañeros. Маєте щось разом з... Щось співпадає з Педро? Розпишіть. Добре? Що я хочу з тим сказати? Якщо ви теж хочете, звісно, що домашнє завдання, якщо у вас є час, якщо у вас є бажання, якщо ви хочете, ви можете написати ваш такий розклад. Добре? Чим ви займаєтесь цілу неділю? Так? Добре? Ну, більш-менш. Добре. В мене, я, наприклад, якщо я зроблю такий план, чесно сказати, кожен день то саме. Кожен день то саме. Кожен день то саме того. Навіть і нічого інтересного я вам би не скажу. Тобто я би сказала класи, тобто уроки, цілий час, рано, після обіду ніньос, діти, і sabato, domingo, bueno, comida en casa, bueno, я завжди в суботу йду в спортзал, завжди йду на плавання, і в неділю, comida con la familia, так, в неділю, або їду до своїх батьків, або до моїх свекрів, так. Добре, або ми просто валяємося вдома, якщо не знала погоду, це теж буває. І оце, що важливо, добре? Це нам треба теж вивчити, на жаль. Добре. І в нас є antes і después. Добре? Давайте подивимося. Речення один. Я вже тут. Зараз. Добре? Давайте я почитаю і ви повторяйте. Me lavo los dientes antes y después de comer. Так? Тобто, me lavo, я чищу, мене мити. Я мию, ну, чого? Бо тому що в українській мові ми кажемо зуби чистити. В іспанській мові ми кажемо мити зуби, lavar, так? Me lavo los dientes antes y después de comer, ¿ya? Перед і після їдою. Добре. No voy casi nunca al gimnasio antes de trabajar. Я не йду ніколи в спортзал перед роботою, так? Перед моєю роботою, antes de trabajar. Бачите, на рахунок гімнасію, тобто це, можна сказати, нормальне, тобто те, то, що в нормальному, в іспанському житті, то, що завжди є. Добре, a veces, інколи, yeah, інколи, estudio por la noche, інколи вчусь на ніч, yeah? Después de cenar, після вечері, después de, no? Antes y después. Antes, después, ¿no? І тепер, nunca veo, ніколи, теж дуже важливо, a veces, casi nunca, почти ніколи,
Nunca veo la televisión después de cenar. Ніколи не дивлюся телевізор після вечері. Добре? Me ducho siempre antes, siempre, завжди, antes de acostarme. Я приймаю душ завжди перед лягати спати. Бачите, antes de, siempre antes de. І це теж дуже важливо. Por las mañanas, primero, перше. Так? Primero, перше. Tomo un café, п'ю каву, беру каву. Después, потім, me ducho, приймаю душ. І luego, і після, no? Hago la cama, застеляю ліжко. Добре, що для нас дуже важливо? Дуже важливо, щоб ми знали оце. Так? Значить, antes, перед. Після, después. Після. Почти ніколи. Casi, почти. Зараз давайте я вам випишу. Casi. Почти. Бо не знаю, як воно пишеться. Antes. Перед, воно це теж, después, a veces, a veces, інколи. Добре? Далі, nunca, nunca, ніколи. Добре? І оце, primero, бачите, primero. Це є ніби перше, потім, потім, так, después, потім. Це ж важливо, después. Потім. Luego, bueno, después це після, краще, не цей, зараз. Зараз наоборот, оце є після. Так, після чогось. І luego це є потім. Luego потім. Так? Потім. Значить, давайте напишемо пару речення. Теж, наприклад, запам'ятайте. Yo sí, я так, я ні. Yo también, yo tampoco. Я також, я ти менше. Можна сказати. Yo siempre, я завжди. Я ніколи, я деколи. Yo antes, я раніше. Я después, пізніше. Так? Добре. Давайте напишіть теж, не знаю, десь так 5-6 речення з тим. Добре? Наприклад. Зараз. Наприклад. Я би сказала antes і después. Знаєте? Я би сказала antes de trabajar. Десаюну. Перед роботою я снідаю. Добре? І, наприклад, después de trabajar, como? Все на рахунок їди. Так? Після роботи я їм. Como? A veces, інколи. A veces hago proprio deporte, sport. Ups, 3, 4. Nunca, ніколи. Ma bueno, співпадає. Nunca veo, nunca veo televisión. Я ніколи не дивлюся телевізор. Чого, якщо в тебе є Netflix, якщо то в тебе є комп'ютер? Між іншим, в нас навіть телевізора нема. Але, воно, сьогоднішнього дня все через комп'ютер. І, наприклад, ще одне. Що я перше... antes de, перед... Ні, antes я вже написала. Що? Ще один приклад. Primero, наприклад. Primero llevo mis hijos
Alcohol. Después voy a trabajar. Бачите? Перше я завожую моїх дітей в школу і потім я йду на роботу. Добре? Добре. Ой, щось я нажала? Ні. Думаю, що ні. Надіюсь. Добре, і давайте подивимося на ці малюнки, і нам треба згадати дієслова. Зараз я боюся, вважаю, щось нажимаю. Зараз. Я просто навіть боюся, щоб ви сказали, підніміть руки, що якщо все добре. Мене чути, так? Надіюсь. Боже, або краще не піднімайте руки, не знаю. Добре, ви мене чуєте? Так? Все добре? Бо вічно мені кожен раз то стає. Навіть не знаю, що робити, бо якщо я включу, неважно, як завжди, якщо щось станеться, я все рівно ще раз наберу урок. Добре, я ще раз запишу. Добре, давайте подивимося на рахунок ті малюнки і мусимо написати дієслово, так? І згадувати, чи воно має се, чи ні. Добре? І я думаю, перше це є і лягати спати, так? Акустарсі. Далі. Оці двоє, що вечеряють, або може мають зустріч, так? Тобто якось цей, я би сказала, салір. Виходять, так? Тобто виходять на ресторан, в кафе, в бар. Салір. І оце, я би сказала. І, між іншим, все маленькою буквою, воно не важливо. Це дуже важливо. Чи ти в перукарні? Ой. Так, іра ла пелюкерія. Слухати музику. Музика, а? З наголосом. Робити спорт. Як це було? Спорти. Читати. Митися в душі. Так? Робити закупи. Пам'ятаєте? Ми це багато разів вже бачили. La compra. Добре, пилісосити. Це щось нове, але все рівно це дуже важливо знати. Pasar la aspiradora. Aspiradora – це є пилісос. І пасар, тобто пройти пилососом. Да? Іспанці так говорять на пилососити. Да? Кажемо пасар, ла аспірадора. Я думаю, що це наводити макіяж. Да? І в іспанській мові це макіярсе. Тобто, якщо я кажу, що я собі навожу макіяж, я кажу «yo me maquillo». Якщо я кажу, що вони собі наводять макіяж, ellos se maquillan, так? Вони. Добре. Ідемо далі. Наприклад, йти на закупи. Це ми вже мали, ніби йти на закупи. Але це інакше. Тобто йти на шопінг. Тобто йти на закупи – це в супермаркет, закупити їду і це. Але, бачите, є hacer la compra – робити закупи. Тобто це, коли я йду в супермаркет. Але коли я йду з дівчатами по магазинах, по, не знаю, одяг, макіяж, взуття купляти, я кажу «ir de compras». Так? І різниця «hacer» – робити закупи, і «ir» – йти на закупи. Добре? Це є різниця. Добре, танцювати.
Пам'ятаєте? Bailar. Оце, наприклад, я рахую, що ми можемо написати, щоб не знову написати trabajar. Наприклад, виходити з роботи. І не каже. Salir de trabajar, виходити з роботи. Гуляти. Пам'ятаєте, як було гуляти? Pasear. Грати футбол. Jugar al футбол. Jugar al футбол. І спати. Як буде спати? Dormir. Так? Добре? Добре, це можна сказати ще дієслова, чи навіть ми їх говоримо теж перифразис, тобто що багато дієслова разом. Добре? Тобто, наприклад, було pasar la aspiradora, salir de trabajar. Так? Добре. І оце дуже інтересно. Будемо далі працювати з дієсловами. І ми пишемо, читаємо, un día normal. Так? Нормальний день. Що нам треба зробити? Lee la, el siguiente texto e identifica los verbos. Ta? Нам треба прочитати текст і ідентифікувати дієслова. Добре? Добре, хоча вони вже, можна сказати, ідентифіковані, але все рівно. Головне – вимова. Добре? Давайте того разу дуже вважаємо на правильну вимову. Я попробую читати дуже помало. Дійсно, деколи мені це сложно, бо я привикла. Але все рівно попробуйте якось повторяти навіть за мною. Дуже важлива вимова. Добре? Не знаю, чи можна. De lunes a viernes me levanto a las 7 de la mañana. Me ducho y me visto. Normalmente desayuno un café con leche y una tostada con tomate y aceite. Antes de salir de casa, me lavo los dientes, me peino, hago la cama, a las 8:30 cojo el metro y voy a la oficina. Empiezo a trabajar a las 9 de la mañana y salgo a las 6. Como como en la oficina a las 5 de la tarde. Por la tarde cojo el metro y vuelvo a casa a las 7. En casa veo la televisión un rato. Escucho música o leo un libro. Por la noche ceno y me acuesto a las 11. Y así todos los días hasta el viernes. Los viernes termino antes de trabajar. Y por la tarde quedo con mis amigos. Para tomar algo. Hablamos y contamos historias. Los fines de semana descanso y duermo hasta las 10. Los sábados, cuando me levanto, limpio la casa y ordeno la habitación. Mientras escucho música. Me gusta cocinar los fines de semana porque tengo más tiempo libre y a veces hago deporte. Los domingos como con la familia, con mi familia. Y por la tarde paseamos por el parque y visitamos o visitamos algún museo.
Добре, навіть якщо не ви зрозуміли всі слів, головна була вимова. Добре? Краще. Знаєте що? Я так замітила, що ми неправильно. Я це неправильно зробила. Чого? Нам треба відрізнити, які є дієслова, бачите, регулярні, і скажемо, що ірегулярні, і рефлексивос. Добре? Нам треба назначити оці три. Починаємо з рефлексивос. Їх найсаме краще можна відрізняти. Як ви думаєте? Рефлексивос – це є ті, які впадають дія на сам себе. У нас є «me levanto», «me ducho», «me visto», «me lavo», «me peino». «Me a questo». Me levanto. І я думаю, що це було все. Так? Бачите? Рефлексивос – це не саме простіше, бо ми бачимо все, що є ми, тобто на себе. Бо тому що нема ні інакше. Добре. І тепер подивимося регулярні. Так? Десаюно, наприклад. Як я відрізняю регулярні від ірегулярних? Ось дуже просто. Мені їх треба відмінити, тобто зробити відмінювання. І я бачу, чи нічого не змінилося в вокалі. Так? Голосна чи приголосна? Вокаль – це був приголосна в районі. А, Е, І, О, У. Значить, десаюно. Бачите? І давайте подивимося. Йо десаюно. Tú desayunas, él desayuna, nosotros desayunamos. Бачите? Не змінюється ніц. Значить, я знаю, що він є регулярне дієслово. Десаюна. Далі. Аго. Як ви думаєте? Ми вже бачимо аго. Yo hacer. Бачите? Hacer. Yo hago. Tú haces, él hace. Зміна є на G тут. Значить, це є ірегулярне дієслово. Добре? Нам треба знати її зміну, щоб її навчитися відмінювати. Так само, кохо. І дієслово кохер. Yo кохо. Tú ко. Хес. Él coge. Nosotros cogemos. І є зміна на ге. Значить, це є теж ірегулярне. Добре? Бой. Бачите? Ір. Бой. Бас. Ба. Vamos, vais, vam. Бачите? Ір на Б. Зміна. Значить, теж ірегулярне. Добре? Empiezo. І в нас є empezar. Yo empiezo. Tú empiezas. Él empieza. Nosotros empezamos. ¿Vale? Y tú tai empezar na A. ¿Dobre? Yesmina. Значит, це є теж ірегулярне дієслово. ¿Dobre? Vale. Salgo. Y в нас є salir. Y sal. Ahí. Salgo, yo salgo, tú sales, él sale, бачите? Змінюється, ну, як salir, і go, і туди й далі на e. Значить, звісно, що
salgo теж. Ірегулярне. Добре? Bueno, cojo, ми вже знаємо, що це ірегулярне. Vuelvo. І volver. Volver. Yo vuelvo. Бачите, на О і тут змінюється. Я теж знаю, що ірегулярне. Veo. No? Ver. Veo. Ves. Ve. Vemos. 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 І не змінюється, тому що в мене є далі ver. І тільки зміна. Значить, у нас є регулярно нарешті. Escucho. Escuchar. І зараз мені треба стерти пару, щоб просто було місце. Упс. І в мене є escuchar. І є yo escucho. Tu escuchas. Él escucha. Escuchamos. Бачите? Як ви думаєте? Звісно, що регулярне. Leer. Leo. Les. Lemos. Les. Не змінюється. Регулярно. Cenar. Yo ceno, tú cenas, él cena, cenamos. Звісно, що регулярно. Termino. Yo termino, tú terminas, él termina, terminamos, termináis. Нема зміни. Регулярно. Quedo. Осторожно. Yo quedo, tú quedas, él queda, nosotros quedamos, vosotros quedáis. Нема ніякої зміни. Регулярно. Hablar, ви знаєте, що регулярно, бо це перше слово, яке ми вчили. Так? Yo hablo, tu hablas, el habla, nosotros hablamos. Contar. Осторожно, contar. Подивимося. Раз. Contar. Así є. Contar. І потім yo cuento. Tu cuentas. Бачите, о прийшло на ue. Значить, воно є ірегулярне. Так? Добре, descanso. Yo descanso, tu descansas, él descansa. Nosotros descansamos. Як ви думаєте, нема зміни ніякої. Регулярно. Duermo. Це вже ми зразу бачимо. Dormir. І yo duermo. Є зміна о на ue. Значить, я знаю, що це є ірегулярне. Добре? Ordeno. Yo ordeno. Tu ordenas. Él ordena. Nosotros ordenamos. Vosotros ordenáis. Значить, звісно, що це є регулярне. Не змінюється. Escucho. Yo escucho, tú escuchas, nosotros escuchamos, vosotros escuchás. Ni más min. Regularne. Tengo. ¿No? Tener, tengo. Tienes, tiene. ¿Vaste? E, zmínse na IE. Значит, я знаю, що це є ірегулярне. Hago, ми вже бачили, ірегулярне. Paseamos. Paseamos. Значить, yo paseo, tú paseas, él pasea, nosotros paseamos, нема змін. І visitar, ясно, що є. Yo visito, tú visitas, él visita, nosotros visitamos, нема змін. Ай, і я забула comer. Yo como, tú comes, él come, comemos, нема змін. Добре? Я думаю, що це всі. Так, ви зрозуміли, як я можу відрізнити регулярні від ірегулярних, щоб не було змін від інфінітиву, тобто басіко, так, до кінця. Добре. Окей. І нам треба тут заповнити
остання сторінка теми. Нам треба заповнити, що ми робимо. Tomar кафе. Пити каву. Так? Ми робимо sempre, завжди, нормальменте, тобто нормально, a menudo, часто, a veces, інколи і ніколи, nunca. Я раніше завжди пила, зараз я вагітна і зараз ніколи. Estudiar español. Чесно сказати, я вже давно не вчусь іспанською. Nunca. Але ви мусите заповнювати так, як ви думаєте. Montar en bicicleta. Уф, ровером їхати в Галіції неможливо. В той одні гори, дороги дуже вузькі, теж nunca, я ніколи не їду ровером. Mirar el móvil. Дивитися в телефон. Окей, добре, я це роблю нормальменте, тобто часто, можна сказати. Бо а що ми будемо брехати? Завжди ми в телефоні. Leere il periodico. Читати газету. Я це роблю нормальменте, досить часто. Нормально. Comer frutta. Їсти фрукти. Завжди, кожен день я, напевно, їм. Limpiar l'abitación. Так? Limpiar. Мити, прибирати нашу кімнату. Так? Limpiar l'abitación. Bueno, буду сказати a menudo. Bueno, часто, більш-менш. Або, bueno, a menudo. Cocinar. Варити їсти. Я би теж би сказала нормальменте. Так? Особливо вечерю я роблю. Cocinar. Я би сказала теж нормальменте. Barrer el suelo, і це замітати. Barrer el suelo, suelo, підлогу, замітати підлогу. І я би сказала, a veces, інколи. Далі, hacer la compra, робити закупи. Чесно сказати, раз в неділю. Значить, я рахую, що часто, в минулу. Per la compra, і per la televisión, дивитися телевізор, я вам це вже сказала, в моєму випадку це є nunca, ніколи. Escuchar música, siempre, кожен день 100%. Bailar, a veces, тільки коли якийсь, знаю, когось весілля, в когось щось важливе. Добре. Це просто, щоб ви попрактикували sempre, normalmente, a menudo, a veces, nunca. Добре? І ми закінчили цю тему про час. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, розпишіть мені в форум. Так, і навіть не знати, чи з вами зараз починати нову тему в тих 5 хвилин, яких нам лишились. У нас 17-та тема. Я вам просто зроблю маленький вступ. Ми зробимо маленький повтор про дієслова, на рахунок розклад дня. Теж будемо більш, можна сказати, більше дієслова, можна сказати, про активності, про речі, які ми робимо кожен день. Ще тут теж. І подивимося на expressiones del tiempo, тобто що ми будемо робити в часі. Що ще? Bueno, далі ми трохи про час. І ми почнемо вчити моє, твоє, його, її. Добре? Посесиво. Тобто, чиє. Оце, можна сказати, оця таблиця, яку ми будемо дивитися. Зробимо завдання, почитаємо текст. Bueno. Оце, я думаю, ми лишимо ще наступний раз. Добре, дайте мені 5 хвилин. У мене зараз ще один урок, так я спію трохи провітритися. Добре, все рівно, дуже вам дякую, що ви були на уроці. Надіюся, що все добре записалося. Надіюся, що, що все цей. Якщо у вас є якісь питання, хочете щось роз'яснити, вам щось не ясно було, будь ласка, напишіть мені в форумі. Добре, давайте до наступного разу, до вівторка. І гарного Feliz fin de semana. Adios!